Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема наступної прес-конференції – презентація результатів другого дослідження думки медичних працівників щодо актуальних питань боротьби із пандемією COVID-19. І ми передаємо для модерації слово пану Олександру Познію. Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, журналісти, ті, хто дивиться нас по інтернет-ресурсах. Мене звати Олександр Позній, я директор дослідницької компанії «Актив Груп», і разом з нашими партнерами ми спільно з Асоціацією міст України і з Всеукраїнським лікарським товариством проводимо вже друге дослідження думки медиків стосовно того, як проходить перебіг пандемії COVID-19. Першу хвилю дослідження ми проводили в квітні-травні 2020 року, і на початку 2021 року ми вирішили повторити для того, щоб подивитися, а що ж у нас в країні змінилося за цей період. І зараз коротко хочу на початку розповісти про деякі дані дослідження, після чого перейду вже безпосередньо до озвучення даних. Отже, дослідження, котре проводилося нашими трьома організаціями, проводилося в період з 13 по 18 січня 2021 року. Генеральна скупність – це працівники медичної галузі, які працюють в медичних закладах на території України за винятком окупованих територій та Автономної Республіки Крим. А саме це були лікарі, молодший медичний персонал та допоміжний персонал, котрий працює в лікарнях, в тому числі і адміністративний персонал. Метод збору первинної інформації – це було онлайн-опитування, репрезентативне за віком, географією, формою власності медичного закладу. Тобто ми опитували лікарів з приватних, комунальних та державних лікарень та установ. Та також дослідження репрезентативне за видом надання медичної допомоги, саме це первинна, вторинна або третинна. Хочу наголосити, що всього було опитано більше 4165 лікарів по всій Україні. Минулого разу було десь біля 4500. Якщо я не помиляюся, 4000 лікарів – це приблизно 2 або 3% від загальної кількості лікарів, котрі у нас є в країні. Відповідно, з такими показниками ми маємо похибку біля 1,5% до тих даних, про котрі ми будемо говорити. Отже, перше, з чого я хотів би почати, це запитання, як самі лікарі оцінюють готовність до боротьби з пандемією. Отже, якщо запитувати про готовність системи охорони здоров'я до боротьби в цілому, то лікарі ставлять оцінку 2,64 з 5 можливих. Якщо говорити про готовність саме медичного закладу, то тут лікарі вже ставлять оцінку 3,2 з 5 можливих. І якщо говорити вже про підготовку персоналу медичного закладу до боротьби з пандемією, то тут лікарі ставлять найвищу оцінку 3,5 бали з 5 можливих. Якщо порівняти ці дані з квітнем попереднього року, ми можемо побачити, зараз перепрошую, от зараз на слайді можете побачити, що динаміка йде в позитивну сторону і рівень підготовки медичних працівників покращується. Наступний слайд, котрий хотів би вам презентувати, про одну секундочку. Про оцінку карантинних обмежень, котрі зараз були у нас запроваджені в країні. Ось, прошу. Відповідно, ми запитали у лікарів, як на їхню думку, чи забезпечують реальну боротьбу з пандемією ті карантинні заходи, що запроваджуються в Україні. І, відповідно, бачимо, що так або швидше так відповіли 36%, ще 38% вважають, що швидше ні, 9,9% що зовсім не забезпечують і 14% що сказали, що важко відповісти. Отже, як ми бачимо, всього 46% лікарів погоджуються з тим, як саме відбувається боротьба з пандемією і про ті карантинні заходи, котрі зараз відбуваються. Якщо подивитися наступний слайд про динаміку, ви можете побачити
що, в принципі, цифри трошки змінилися, лікарі не зовсім... Тобто в цьому питанні навіть лікарі менше задоволені, ніж попереднього разу, тому що ті обмеження, котрі були попереднього разу, вони були більш адекватні до боротьби з коронавірусом. Якщо взяти про більш свіжі дані, беремо, якщо ми їх запитали стосовно вже карантинних обмежень, котрі були на різдвяно-новорічні свята. Скажімо так, от у січні місяці цей новий локдаун, котрий в нас був. І маємо наступну картину, що 22% лікарів сказали, що ці карантинні обмеження були дуже позитивними, ще 37% сказали, що швидше позитивними, і всього десь біля 30% вважають, що обмеження були категорично негативними або швидше негативними. Переходимо далі. Наступний слайд. Ми також поцікавилися, наскільки карантинні заходи, запроваджені державою, є адекватними ситуації. І тут ми бачимо наступну картину, що 14% сказали, що заходи повністю адекватні ситуації, ще 33% заявили, що заходи недостатні або необхідно робити більш жорсткі, 4% майже сказали, що заходи занадто жорсткі, і 38% заявили, що необхідно було запроваджувати принципово інший підхід до карантинних заходів. І, відповідно, бачимо також в динаміці з квітнем 2014 року. Далі в нас йде блок оцінка ефективності роботи влади. І хочу презентувати вам наступний 36-й слайд. І, відповідно, ми бачимо, що лікарі роботу центральної влади щодо боротьби з пандемією оцінили на 2,55 з 5 можливих. А роботу місцевої влади щодо боротьби з пандемією оцінили на 2,8 з 5 можливих. Тобто робота місцевої влади оцінюється набагато більш результативно, ніж місцевою. Місцевої влади, ніж центральної. І на цьому хотів би взяти невеличку паузу і передати слово пані Світлані Осташко. Вона більш детально розповіла про те, як саме в регіонах, думку лікарів щодо боротьби. Дякую. Дякую, Олександре. Доброго дня всім, хто нас дивиться. Ви знаєте, пройшло 9 місяців з проведення минулого опитування, надзвичайно складних 9 місяців, і ніхто не очікував, що карантин затягнеться так надовго. Ну, по-перше, чому складних ці 9 місяців були? Тому що вони співпали зі стартом реформи всіх видів медичної допомоги, крім первинної. По-друге, тому що ситуація ускладнилась пандемією COVID, яка наразі продовжує розвиватися і поки що не зупиняється. Минулі результати опитування ми надіслали до Офісу президента, до парламенту, до уряду, для того, щоб можна було вжити відповідних заходів і відреагувати. Тому що хто перший стикається з усіма проблемами? Звичайно, це громади. І так сталося і цього разу. Перші, хто стикнувся з пандемією, це були громади, коли не було зовсім фінансування з державного бюджету. І громади перші, хто зробив все можливе для того, щоб придбати медичне обладнання на перший час, засоби індивідуального захисту, які взагалі були відсутні в закладах охорони здоров'я. І саме це показує захворюваність медичних працівників, динаміка в часі і, відповідно, показники смертності медичних працівників, які наразі минулого тижня були оприлюднені. За 9 місяців в Україні загинуло 470 медиків, які захворіли на ковід і загинули. А порівнянні з іншими країнами, наприклад, з Італією чи Польщею, то там в півтора-два рази менше, ніж у нас померлих медиків. Що б я ще хотіла сказати? Знаєте,
Я думаю, що завдяки саме минулому опитуванню, те, яке ми провели в травні місяці, ми змогли акцентувати увагу саме на недостатньому фінансуванні взагалі галузі, на недостатньому фінансуванні програми медичних гарантій. І те, що вона переглядалась, тарифи на певні пакети і підвищувались, цьому є підтвердження, що все-таки саме заклади охорони здоров'я були праві, коли реальні тарифи вони порахували, і вони були набагато нижчими, ніж реально показані в програмі медичних гарантій. Так, я не сумніваюся, що це наша заслуга. Крім того, те, що було вжито урядом заходів щодо хай незначного, але підвищення заробітної плати, ми вважаємо також, саме в цьому теж наша є доля участі. Ну, сподіваємось, що уряд на цьому не зупиниться, тому що, як показують результати опитування, там лише третина медиків говорить, що підвищилась заробітна плата, але незначно. І багато медиків, які говорять, що навіть є зменшилась або не змінилась заробітна плата. Тому на це теж треба звертати увагу. Крім того, що по результатам опитування видно, що 80% медиків сказали, що їхня робота стала набагато напруженішою. Тому ми вважаємо, що задля цього потрібно долучатися, знаєте, не тільки громадам, а і центральній владі. Тому що медики перші стикаються, вони напружено працюють, бо ми побачили саме за ці 9 місяців, що якби не медичні працівники, то, мабуть, багато хто вижив, не вижив би. Знаєте, при цьому залишаються ще питання, наприклад, програма медичних гарантій на 2021 рік, вона недостатньо профінансована, оскільки задекларовано в законі 5%, 5% немає. Відповідно, немає належної заробітної плати, яка б мала бути, що задекларовано законом. І, знаєте, ще хотіла звернути на одну деталь. 1 квітня втрачають чинність 90 клінічних протоколів і стандартів. Наразі до 1 березня мають бути натомість розроблені нові. Але наразі можна констатувати, що нових розроблено дуже і дуже мало. Тому це знову ж таки ускладнить роботу закладів охорони здоров'я. Всі добре знають, що програму медичних гарантій продовжили на перший квартал в такому самому вигляді, яка була в 2020 році. Які будуть тарифи з 1 квітня 2021 року, поки що ми не знаємо, і наразі документу такого немає. Сподіваємося, що вони будуть вищими, оскільки вони мають бути вищими. Протягом всього цього часу в рамках проєкту «Пульс» Асоціація міст України постійно захищала інтереси органів місцевого самоврядування в Верховній Раді, в парламенті. І завдяки нашим діям ми змогли зберегти акциз для органів місцевого самоврядування. Ми змогли зберегти освітню субвенцію, її підвищення. Так само, і хоча б не стільки, як хотілося, але все-таки підвищення програми медичних гарантій. Тому, ну, як сказав Олександр, оцінка ефективності виросла, особливо органів місцевого самоврядування, майже півтора рази. Ну, я вважаю, що це якби реальна позитивна оцінка, і містам, селам, селищам є чим пишатися. Але при цьому дуже важливо, знаєте, ще не втратити ініціативу і турботу, зокрема,
в рамках адміністративно-територіальної реформи, яка наразі так само відбулася минулого року. І сьогодні дуже важливо сформувати ефективну медичну мережу в регіонах. Тому я глибоко переконана, що задля того, щоб досягти всіх цих результатів, має бути ефективний діалог між центральною владою, між органами місцевого самоврядування. І, як і минулого разу, результати опитування медичних працівників ми надішлемо і в Офіс Президента, і в парламент, і до уряду, задля того, щоб вони ознайомилися, щоб вони почули думку і, відповідно, вжили заходів. Дякую. Дякую, пані Світлано. Я продовжу. Ви говорили про дані, котрі озвучують, і там про кількість померлих медиків, на жаль, також. І от наступний слайд, котрий хочу продемонструвати. Перепрошую. Ми якраз поцікавилися у лікарів, а наскільки адекватний потік інформації щодо кількості хворих на ковід, які оприлюднюють в МОЗ та інших органах державної влади у медіа. І отримали цікаву картинку, що 17% лікарів сказали, що інформація про дані від міністерства повністю адекватні, ще 7,3% сказали, що вони перебільшують ризики і проблеми, 30% сказали, що применшують ризики і проблеми, і ще 17,8% повністю заявили, що дані повністю неадекватні, і 27% не змогли визначитися з своєю відповіддю. Тобто, як ми бачимо, що всього 17% лікарів повністю згодні з тими цифрами, котрі публікує міністерство. Відповідно, всі інші лікарі або вважають, що вона повністю неадекватна, або перебільшують, або переменшують. І, на мою думку, це дуже такий важливий дзвіночок для влади, тому що вони могли зрозуміти, що лікарі то знають, що відбувається насправді, і те, що говорять з високих трибун, не відповідає дійсності. Також ще хотів, якщо порівнювати, наприклад, з квітнем, то можете побачити також динаміку, що, в принципі, рівень лікарів, котрі підтримують, вважають, що все, що публікує МОЗ, правдиво, ви бачите, що він знизився в деяких місцях, навіть там в декілька разів. Наступний блок, котрий хотілося б вам презентувати, це безпека та забезпечення медиків. Ми задали стандартні запитання, відповідно те, що чи є в них саме основне, тобто запитували про наявність захисних рукавичок, масок, окулярів, дезінфекторів і захисних костюмів. І, в принципі, бачимо, що наступну ситуацію, що захисних рукавичок середня оцінка 3,9 з 5 можливих, це достатньо висока оцінка, кількість забезпечення масками 3,8 з 5 можливих, захисних окулярів трошки менше, бачимо 3,6, дезінфекторів 4,1 і захисних костюмів 3,37, тобто захисними костюмами найменше забезпечені. Але якщо, знову ж таки, дивитися в порівнянні з тими даними, котрі ми отримували раніше, то ми зможемо побачити, що, в принципі, дані достатньо змінилися і змінилися саме в позитивну сторону. Тому що, все ж таки, змогли медичні заклади налагодити забезпечення всім необхідним. І тут хотів би передати слово Данілі Карабаєву, заслуженому лікарю України. І хотів би вас, як у лікаря, спитати, щоб ви розказали більш детально про забезпеченість, хто і яким чином забезпечує. І це особисто мені цікаво, тут забезпечує держава, самі лікарі купують за свій рахунок, чи волонтери? Тому що ми спитали, чи забезпечені ви, але ми ж не питали, звідкіля це все взялося. Цікаво почути вашу думку. Доброго дня. Ще раз хочу подякувати всіх присутніх, всіх наших партнерів за величезну роботу, яка була проведена і яка є безперечно цікавою і корисною для всіх, і для медичної спільноти, і має надію для влади.
Хочу нагадати, що Всеукраїнське лікарське товариство, головою управління якого я маю бути, маю честь бути, стало ініціатором спільно з Асоціацією міст України з актів груп опитування ще в квітні минулого року, і зараз ми продовжуємо цю роботу. Маю надію, що вона не закінчиться. І в першу чергу приводом до цього було те, що ми мали інформацію щодо величезної невдоволеності ситуацією в галузі саме з боку медичних працівників. І ті цифри, які були в квітні, вони були фактично катастрофічними і фактично свідчили про те, що система охорони здоров'я фактично на всіх рівнях була не готовою до тих викликів, які були тоді, які продовжують бути зараз. Ситуація змінилася. Так, і в першу чергу ми можемо констатувати, що місцева влада долучилася і досить активно провела роботу на місцях для того, щоб забезпечити свої лікувально-профілактичні заклади. Ну, власне, а як воно і мало бути? Так, воно, в принципі, і має бути, тому що в основному ж заклади забезпечуються фінансуванням, особливо на ці напрямки за рахунок місцевих бюджетів. Одночасно тут наклалася ще й реформа, перехід на фінансування з Національної служби здоров'я. Досить важко було, в принципі, впоратися з усіма цими завданнями. Але хочу сказати єдине, що оцінки захищеності 3,5, 3,6, 3,8 – це не те, до чого ми прагнули. Сьогодні медики повинні себе відчувати 100% захищеними. Сьогодні медики повинні бути розуміти, що держава піклуються про них, що органи місцевої влади піклуються про них. А на фоні ще й того, що сказав Саша стосовно фактично повної недовіри до тої інформації, яка йде від органів центральної влади, ми можемо констатувати, що ситуація змінилася, але я б не мав би такі бравурні настрої. Я думаю, що я ще в подальшому буду мати можливість прокоментувати, але саме от таким чином я би хотів прокоментувати саме ці цифри. Добре, дякую. Далі я продовжу про дані, котрі ми отримали. Ми, в принципі, багато критикували владу або медичних адміністраторів, скажімо так, але деякі слайди, котрі і в тому числі говорять про позитивні зміни, котрі відбулися за цей період. Ну от, наприклад, одне з питань, котрі ми задавали, чи змушувало вас керівництво брати відпустку за свій рахунок? Здавалося б, епідемія, лікарі мають бути напоготові, але в квітні минулого року ми стикалися з такими фактами, да, коли лікарів змушували йти у відпустки. Хоча це якби дивно звучало, але ми також от задали це запитання зараз. І, в принципі, отримали картину, що 84% лікарів зараз сказали, що не змушували. Не змушували їх особисто, але знають про такі випадки 8,1%. І змушували всього 6,4% і не змогли відповісти 1,3%. Відповідно, ну, цей показник набагато покращився. І, в принципі, я думаю, що це позитивна динаміка. Наступне запитання, на котре хотів би... Я думаю, що тут ще й позиція місцевої влади відіграє дуже велику роль стосовно саме цього питання. І наступне також запитання, котре ми задавали. Нам було, в принципі, також цікаво дізнатися, наскільки медичні адміністратори, називаємо їх так, тиснуть на лікарів в тих чи інших запитаннях. Ну, в мене була така робоча гіпотеза, що тиск величезний, але ми отримали наступні дані, що 63,8% ніколи не стикалися і не чули про тиск на них з боку керівництва. Ще 20% сказали, що вони особисто не стикалися, але знають про такі випадки тиску на своїх колег, і особисто стикалися лише 8,4% лікарів, і 7% не змогли відповісти на дане запитання. Тобто, як на мене, статистика достатньо позитивна в цьому плані, але, знову ж таки, є майже 30% респондентів, котрі відповіли, що все ж таки тиск з боку керівництва існує, або вони стикалися з ним особисто, або
чули від колег про те, що були випадки тиску. Далі ми також поцікавилися, якщо ми говоримо вже про захист медиків, ще один параметр захисту медиків – це діяльність профспілок медичних. І ми запитали, наскільки вони оцінюють діяльність своєї медичної профспілки. І бачимо, на жаль, наступні результати, що на одиницю свою медичну профспілку оцінило 40% лікарів, на двійку 12%, на трійку 13,5%, на 4 – 9,7%, на 5 – 6,7%, не змогли відповісти 18%. Отже, виходить, що на 4 і 5, навіть якщо порахувати 3, 4, 5, що в принципі в нашій системі оцінювання вважається задовільним, то ми бачимо, що всього десь біля 28% лікарів хоч якось позитивно змогли оцінити діяльність профспілок. Всі інші поставили негативні оцінки. Да, і от відповідно, якщо ви бачите слайд з динамікою, в принципі ситуація трошки покращилася порівняно з квітнем минулого року, але знову ж таки середня оцінка зараз складає 2,16 з 5 можливих, а при тому, що раніше була 1,79. Але знову ж таки, як сказав пан Даніель, що оцінка 2,6 при тому, що 2,1 при тому, що медики мають бути на поготові на всі 100%, то це взагалі, я вважаю, ні про що. Далі ми задавали запитання про тестування населення на коронавірус. Зараз, одну секундочку, покажу слайд. Відповідно, задали запитання, як лікарі оцінюють пропозиції щодо необхідності масового тестування населення на коронавірус SARS-CoV-2. І отримали наступне, що 45% лікарів вважають, що це безумовно необхідно зробити, і ще 32% заявляють про те, що це бажано, але не обов'язково. Тобто, в принципі, майже 80% лікарів говорять про те, що тестування необхідне, і, в принципі, це один з шляхів подолання епідемії. Наступне запитання ми запитували про необхідність масової вакцинації населення проти коронавірусної хвороби. І тут маємо наступні результати, що 40% лікарів вважають, що це безумовно необхідно зробити. Зараз одну секундочку. Так це цей же слайд, просто з правого боку цифри. Що безумовно необхідно зробити 40% лікарів, що це бажано, але не обов'язково 24% лікарів. І ті, хто вважає, що це не потрібно робити, всього 13%. І тут ще є цікава цифра, 20% лікарів, котрі не змогли визначитися з тим, своєю відповіддю на це запитання. Тут мені до лікарів цікаво. Пане Мусій, може підкажете, чому саме, на вашу думку, такий відсоток? Це через те, що лікарі ще не знають якість вакцини, яка саме буде завезена, в чому тут може бути такий високий відсоток невизначеності? Доброго дня усім, шановні колеги. Хочу також надзвичайно спочатку подякувати всім нашим партнерам і цій спільній роботі, яка уже в динаміці дає розуміння, яким шляхом насправді потрібно рухатися владі, перш за все, тому що у нас система охорони здоров'я знаходиться в державній і комунальній власності, а це, по суті, знаходиться в руках бюджетування і знаходиться в руках у влади. Щодо лікарів, от така цифра, яка сягає більше 20%, свідчить, як на мене, а вона продовжується в динаміці, і, до речі, ще ви не зупинялися, а пізніше, можливо, я там скажу по опитуванню інших речей, так там взагалі страшні цифри неінформовані, свідчить про тотальний провал комунікативної складової у влади. І незнання того, що очікувати? Незнання того, яке буде сама вакцина в Україні, алгоритм її застосування, незнання і нерозуміння того, яким чином правильно поступити, враховуючи, що лікарі розуміють, що фінансування можуть вони отримати тільки від держави, свідчить якраз оці великі цифри, як на мене, в принципі, неадекватні цифри, де влада мала би зробити висновок, що лікарі потребують
правильного, чесного і адекватного спілкування з ними. Ну, до речі, не тільки лікарі, а взагалом медики, в тому числі і медичні сестри, і медичний персонал, який працює в закладах охорони здоров'я. І тут, попри те, що міністр охорони здоров'я, ви всі є свідками, виходить на щоденні брифінги, попри те, що головний державний санітарний лікар щось намагається донести, численні засоби масової інформації практично от останній рік топ-тема пандемія. І однак настільки різна інформація з різних джерел заставляє лікарів сумніватися в якості цієї інформації. Все-таки, напевно, пора вже на через рік пандемії в Україні зробити якийсь один інформаційний центр з знаними людьми, фахівцями, яким довіряють лікарі в тому числі, яким довіряє суспільство і які б цю інформацію доносили до них. І тут якраз для мене от такі цифри є показником того, що є ще величезне завдання у влади, окрім фінансування, скажімо, там за пакетами послуг, ми знаємо, так, от на засоби індивідуального захисту частина закладена в пакеті послуг. На засоби індивідуального захисту і захищеність лікарів і доплати – це місцева влада. Напевно, потрібно все-таки підкоригувати складову фінансування медицини, заклавши туди і інформаційну складову, і фінансування інформаційної складової. Тоді буде більше довіри, і відповідно не буде таких цифр, що не знаю, важко відповісти, я не орієнтуюся, і взагалі мені дивно щось там чути. Добре, дякую. Наступний блок, котрий ми досліджували, це власне запитання, як лікарі ставляться до тих реформ, котрі вже відбулися, і котрі зараз відбуваються, і котрі ще будуть відбуватися. Відповідно, на даному слайді ви бачите оцінки лікарів щодо реформи первинної ланки медичної допомоги, вторинної та екстреної або швидкої. Відповідно, тут, якщо коротко, то можете дивитися саму останню строку. Там ми взяли, скажімо так, всі позитивні відповіді лікарів і відняли від негативних, і отримали, якби, от, що на виході у нас виходить. Відповідно, на даному етапі поки що лікарі найкраще відзиваються про реформу первинної ланки медичної допомоги. Тобто тут перевага йде плюс 22% на те, що все ж таки реформа більш позитивна. Якщо брати про ту реформу, котра планується або проводиться по вторинній ланці медичної допомоги, тут ми вже бачимо оцінки більш негативні. Тобто тут мінус 10%, тобто переважають думки лікарів, що реформа запланована не так, як має бути, або їхня думка не почута. І про, в принципі, екстрену швидку медичну допомогу, тут дані аналогічні, також мінус 8,6%. Далі я би хотів... Що саме основне, що не може не хвилювати, то фактично ці цифри не змінилися з квітня місяця. І не дивлячись на те, що пройшов певний час, і, можливо, ставлення повинно було змінитися, особливо в другої і третьої групи медичних працівників, воно залишилося таким самим, достатньо негативним до того, що відбувається в системі охорони здоров'я. І, можливо, я тоді ще також добавлю два слова. З точки зору управлінської, це свідчить про одне, про провал в реформі вторинної ланки з квітня місяця, яку запустили. І насправді висновок може бути тут зроблений тільки один, що без залученості професійної спільноти, яка мала б допомогти реформувати будь-що, яскравий приклад, що несприйняття тою спільнотою, яка є в реформі, самої реформи, не може така реформа досягти будь-якого успіху. І насправді влада, здавалося б, мала б зробити висновки. І це пройшло 9 місяців уже зі старту реформи. Тому що важко було оцінювати те, чого не було в квітні місяці. А зараз ми бачимо, що тільки первинка залишається в плюсі. І то первинка уже 2 роки в реформі. І всі інформаційно прибічники цієї так званої реформи якраз роблять ставку, а от ви подивіться, сімейні лікарі дуже задоволені. І навіть, якщо проаналізувати, ви бачите, позитивний і, скоріш, позитивний в первинці, це всього половина задоволених.
За два роки всього половина задоволених. Це свідчить про те, що не той, напевно, шлях. І тут вже крім комунікативної складової є організаційна складова. І влада зобов'язана, маючи оці дані, які в динаміці, це тут дуже прекрасно просто, що ми зробили таке спільне опитування, ми показуємо владі про неуспішність, несприйняття професійною спільнотою оцих так званої реформи. Вона потребує негайної корекції. І щиро надіюся, що от заява президента, яка була якраз після Нового року, вже зовсім недавно, про те, що гроші так і не пішли за пацієнтом і так далі, отримала тепер фізичне абсолютне підтвердження з точки зору професійної спільноти. І, звісно, думаю, що влада має зробити тут висновки конкретні. Дякую. Зараз хотів би перейти до наступного блоку. В принципі, як на мене, це один з, для мене, як для соціолога, один з найбільш цікавих блоків. Ми запитували у лікарів про те, а чи хворіли вони самі на коронавірусну хворобу. І тут далі буде цікаво дуже порівняти ці дані з тим, що оприлюднюють в офіційних засобах, і від ту інформацію почути, котре говорить пан міністр. Отже, наше запитання було до медиків таке: чи хворіли ви чи ваші колеги на коронавірусну хворобу COVID-19? 37,8% лікарів відповіли, що так, хворіли самі. Ще 32% відповіли, що хворіли близькі колеги по відділенню. 23,5% заявили, що хворіли колеги по лікарні. Не хворіли або серед тих медиків, котрих ми опитували, нема таких, ну, знайомих в полі зору, не хворіли всього 3,1%. 2,5% сказали, що не знаю точно, не робили тестування. І 0,8% сказали, що важко відповісти. Ну, тобто, ще раз, 40% перехворіли, майже 40% перехворіли особисто, і ще більше 50% сказали, що були випадки захворюваності серед колег по відділенню або лікарні. І що ще саме цікаве, що 2,5% лікарів не робили тестування. І тут мені також цікаво, а чому держава не робить масове тестування лікарів? Оскільки, якщо головне вчасно виявити інфекцію, а лікар, який якраз таки та людина, котра і контактує, і у нас лікарів обмежена кількість, ми не можемо їми нехтувати, то чому держава цим не займається? Ну, особисто для мене, як для соціолога, тут дуже багато запитань до держави є, і повне нерозуміння, чому така ситуація складається. Ну, точніше, в мене є відповіді, але не хочеться їх... Ми можемо запитати ще міністра Кременчук. Так, тоді пані Світлану, прошу. Ви знаєте, я хотіла б долучити до обговорення місто Кременчуг, міського голову Віталія Малецького, щоб вони висловили з цього приводу свою позицію, як вони вживають заходів щодо, зокрема, обстеження медичних працівників, як вони за ці 9 місяців реагували на пандемію. Бо, в принципі, оце перші, хто стикаються з проблемою, це саме громади. Тому, якщо можна, Віталію, вам слово. Максиме, вас не чути, включіть, будь ласка, мікрофон. Директор департаменту охорони здоров'я Кременчуцької міської ради, Середа Максим. Доброго дня, шановні колеги. Я дякую вам. Я дякую за такі змістовні результати опитування думки медичних працівників. Тим більше вона цінна в тому, що іде порівняння з квітнем місяцем, коли ще починалась пандемія, і настрої були дещо інші, ніж зараз у медичних працівників. Хочу зазначити, що одним із основних питань в нашому вже обговоренні в місті Кременчуці цих результатів було відношення по всій країні медичних працівників до довіра, вірніше, до центральних органів влади, до Міністерства охорони здоров'я, до Кабінету міністрів і до місцевих влад. Дійсно, ми бачимо, що, на жаль, за цей період часу, майже рік, відношення
і довіра до центральних органів влади не покращилась з боку медичних працівників. І тому є багато прикладів, коли, на жаль, ті гасла, ті слова, вони розходилися з практикою, те, що ми бачили на місцях. Я б декілька прикладів хотів навести, те, що було озвучено і як це реалізовувалось на місцях, ті настанови МОЗ, які були ще з квітня місяця. Перше – це доплати медичним працівникам, те, що негайно треба було робити наприкінці березня, коли виникали у нас перші випадки. І дійсно міністр заявив, що з 2 квітня медики отримають дані виплати. Але, на жаль, на практиці ми бачимо, що почали отримувати державні кошти для даних виплат 300% тільки всередині травня місяця. Тому місцевим владам на місцях треба було і стати тим фінансовим буфером між обіцянками, скажімо так, центральної влади і тим, що медики отримають на свої карткові рахунки. У нас протягом 3 днів після 2 квітня ми вирішили питання, виділили додаткові кошти і медики отримали дані виплати. А вже потім з травня місяця ці виплати почали виплачуватись за рахунок коштів державного бюджету. Є питання по обладнанню додатковому, по засобам індивідуального захисту, які нам потрібні були в перші дні, перші місяці. І ми тільки чули, що розподіл іде, йдуть каравани, літаки і таке інше, але отримували дуже мало. І тому без підтримки міської влади ми спілкуємося з колегами з усієї України. Левова частка засобів індивідуального захисту була закуплена саме за додаткові кошти з місцевих бюджетів або за кошти спонсорів. І ще один приклад цікавий – це коли ми побачили, що дійсно основним методом буде полімеразна ланцюгова реакція ПЛР на антиген вірусу, а не швидкотести, які тоді були. І вже зараз це доказано, що мало ефективні, мається на увазі швидкотести ІФА, швидкотести на антитіла, то ми розуміли, що потужностей тих лабораторій, які знаходяться в кожній області України, а тоді вони були, ну, щонайбільше 2 лабораторії на 1 область або 1 лабораторія знаходилась тільки в обласних центрах, то було прийнято рішення ще на початку квітня розбудовувати, з нуля створювати власну ПЛР-лабораторію. І до чого я це кажу? Що тут питання не про кошти. Ми знайшли кошти у спонсорів, у меценатів, в міському бюджеті. Нам потрібна була допомога від центральної влади тільки в тому, щоб швидкими темпами провести навчання медичних працівників, навчання лаборантів. У нас був лікар-вірусолог, лікар-бактеріолог, але потрібна була ще курси технічного удосконалення або стажировка на робочому місці оперативно з видачею відповідних документів, щоб лабораторія могла працювати. Тільки це нам потрібно було, верифікація потрібна була. І ви знаєте, побудувати лабораторію ми змогли швидше, менше ніж за місяць, закупити обладнання, ніж ті документи дозвільні, які ми повинні були отримати від МОЗ, ми їх отримали. Але лабораторія почала працювати. Одне з перших міст – не обласний центр, де є комунальна така лабораторія, вона вже працює більше ніж півроку. І тому, звичайно, в нашому місті доступність до ПЛР-обстеження на антиген коронавіруса у нас є і у медичних працівників, і у всіх громадян, яким за показниками, згідно протоколів МОЗ, треба проводити дане обстеження. Лабораторія розрахована зараз вже на проведення більше ніж 400 аналізів за добу, працює 7 днів на тиждень, тому проблем зараз не виникає. Але знову ж таки, це заслуга, скажімо так, органів місцевого самоврядування і міського голови. Дякуємо. Єдине запитання, що хотів уточнити. От ви в самому початку казали, що там в квітні медики мали отримати доплати, але їх не було, а ви потім їх виплатили. Чи правильно розумію, що ви виплачували з міського бюджету, а не з державного, як було обіцяно? Так, звичайно, тому що наказ, ви знаєте, був 30 квітня, потім він перероблений, наказ МОЗ, був, якщо не помиляюсь, 2 квітня, в якому розширений був перелік категорій медичних працівників, які мають право на ці доплати.
Але ми розуміли і бачили, що коштів в квітні місяці не буде. А пацієнти у нас лікувалися з березня місяця. Тому було прийнято рішення, і на виконавчому комітеті були перерозподілені кошти міського бюджету для того, щоб медикам виплатити дані доплати за березень місяць і за квітень місяць. І тільки з травня ми почали отримувати дані виплати від держави. Скажіть, будь ласка, а компенсувала потім держава ті кошти вам в місцевий бюджет? Чи держава забула їх вам повернути? Ну, як завжди у нас буває, частково забула. Дійсно, ми отримали листа від Міністерства охорони здоров'я, який був продубльований обласним департаментом, в тому, щоб ми надали на початку квітня розрахунки, скільки ми виплатимо з міського бюджету, і потім ми отримаємо компенсацію. Якщо казати по цифрам, було виплачено за березень місяць 1 723 000 гривень даних доплат. Ми отримали 286 тисяч від державного бюджету в червні місяці. Тобто, до чого я це кажу? Я кажу до того, що всі ви знаєте звіт Рахункової палати про невикористання коштів 116 мільйонів гривень з коронавірусного фонду на доплати медичних працівниках. Міністерство охорони здоров'я станом на 31 грудня і Національна служба здоров'я не використало 116 мільйонів, при тому, що місцева влада, бачите, очевидець тут говорить про те, що вони навіть не зуміли компенсувати ті витрати. То про яку підтримку і про яку довіру може бути до центральної влади, коли не використовуються бюджетні кошти, а доять місцеві бюджети. Слава Богу, що є відповідальні місцеві громади і місцеві керівники, які розуміють потреби. До чого це могло б призвести, якби місцева влада не виплатила медичним працівникам хоча б ці копійки, які як доплати йдуть до їхньої зарплати? А от таке на глобальному рівні на використання 116 мільйонів, ну для мене це свідчення катастрофи реально управлінської, фінансової в Міністерстві охорони здоров'я, Національній службі здоров'я. Ви повинні були отримати ті кошти, ви ж розумієте тепер, я так бачу. Ми розуміємо, до чого б це привело. Це призвело б до тотального кадрового голоду, який і так ми бачимо, але він, ну слава Богу, не тотальний. І дійсно в березні місяці, в квітні були по всій Україні, ми ж це не заперечуємо, панічні настрої серед деяких медичних працівників. І якби не ця мотивація фінансова, то ми не знаємо, як була ситуація вже у нас влітку. Тому, звичайно, цими доплатами ми, ну, напевне, вийшли на той рівень, який би без пандемії COVID повинен бути заробітної платні у медичних працівників. І дійсно, це теж один із факторів того, що вони залишились на робочому місці. Ми розуміємо, що всі вони самовіддано працюють, але матеріальна мотивація повинна бути не на останньому місці. Дякуємо вам. Хотів би далі перейти до наступного слайду. І ми запитували у лікарів, чи були серед ваших колег летальні випадки через коронавірусну хворобу. І бачимо, зараз продемонструємо слайд, наступні дані, що 37% лікарів заявили, що такі випадки були, і вони особисто знають про такі випадки. Зараз, одну секундочку. Будь ласка, слайд. 60% сказали, що ні, таких випадків не було, або не знають серед близьких колег. І 2,8% заявили, що не визначились з відповіддю на це запитання. Далі для розуміння хочу показати ще один слайд. Це дані по лікарях, котрі ми опитували, для того, щоб ви розуміли якби структуру їхніх відповідей. 34% з опитаних – це ті лікарі, котрі постійно працюють з хворими на COVID-19. Майже 40% – це ті лікарі, котрі контактують з коронавірусними хворими час від часу. І 20% лікарів – це ті лікарі, спеціалізація котрих така, що вони контактують хіба що випадково, і майже 5%, що майже не контактують. Тобто тут ми представили думки і тих лікарів, котрі працюють безпосередньо з ними, або не, і ті, котрі не працюють. Бо минулого разу були деякі закиди до нас стосовно дослідження, а чи опитували ви тих, хто працює з ними чи ні. Відповідно, дані є, якщо потім комусь буде цікаво, є дуже багато перехресних табличок, де можна подивитися там і по рівню заробітної плати, чи отримують вони суттєві надбавки чи ні. Далі наступний блок.
ми говорили про реформування медицини, про реформи, і також ми запитували лікарів про новий законопроект про реформу охорони здоров'я і про лікарське самоврядування. Ну, відповідно, от саме формулювання запитання. Чи ознайомлені лікарі з проектом закону про самоврядування медичних професій в Україні? Бачимо наступну картину, що так, точно ознайомлені 19,8%, щось чули 33% і нічого не чули 47%. Наступне запитання було, чи підтримують лікарі проєкт закону про самоврядування медичних професій в Україні? І тут бачимо наступне, що так сказали 8,3%, скоріше так 17,4%, скоріше ні 5,7%, ні 6,1%. І, як не дивно, найбільша цифра 62% лікарів не змогли відповісти щодо даного законопроекту. Зараз я трошки пізніше попрошу вас прокоментувати. Тут ще один слайд, котрий також хочу зачитати. Також там в законі про лікарське самоврядування був пункт про самоврядність організації. Ну, от, власне, запитання. Самоврядні організації та їх члени повинні підпорядковуватись органам державної влади чи повинні бути незалежними? І наступні дані отримали. Ось, будь ласка. 10,7% лікарів заявили, що так, повинні підпорядковуватись державним органам, 11% скоріше повинні підпорядковуватись, 30% майже скоріше повинні бути незалежними, 16,9% точно повинні бути незалежними і 30% заявили, що їм важко сказати. Наступне і останнє запитання з цього блоку – це про те, чи потрібно створювати палати медичних професій, чи необхідно створити унітарну організацію палату. І тут ми бачимо наступну картину, що так або скоріше так відповіли приблизно 35%. Скоріше ні або ні біля 11% і ще 54% заявили про те, що важко відповісти. Відповідно, далі хотів би попросити пана Олега прокоментувати більш детально, яка зараз ситуація з законом про лікарське самоврядування і чому саме такі дані і що думають лікарі цього приводу? Тут якраз від Всеукраїнського лікарського товариства найбільша подяка за це опитування, тому що Всеукраїнське лікарське товариство 15 років займається промоцією саме лікарського самоврядування, а не самоврядування медичних професій. Зверніть, це суттєве абсолютно доповнення. Порівняно з минулим опитуванням, де було лікарське самоврядування, і порівняно з тим, що зараз зареєстровано у Верховній Раді і пропонується лікарській спільноті під виглядом лікарського самоврядування, самоврядування медичних професій, якраз прекрасно ілюструє оце опитування. Коли дві третини лікарів уявлення не мають і не знають, і важко відповісти, оце найбільше, напевно, із всього опитування, найбільше таке чорно-сіре заштриховування, по суті, от саме в цьому опитуванні, що свідчить про одне для мене, що Міністерство охорони здоров'я хоча б якось комунікує по коронавірусу, чи по доплатах, і місцеві органи влади, звісно, там ці показники сягають 20%. А Комітет з питань охорони здоров'я, який є ініціатором, на відміну від лікарського товариства, саме самоврядування медичних професій, комунікація із професійною спільнотою взагалі практично відсутня. Тому що до тих 62, безумовно, потрібно також додати ще тих, що ні, і скоріше ні, а скоріше так, це десь чув щось там невідомо як, і реальна цифра підтримки у 8% свідчить про одне, про тотальний провал того, що робить Комітет з питань охорони здоров'я. І для мене це є показником і заклик, по суті, до державних органів влади, і до президента, і до голови Верховної Ради, і до Міністерства охорони здоров'я. Як ви хочете насильно пропхати, умовно кажучи, цей закон, а наміри такі в голови комітету є хронічні і постійні. І, по суті, наші звернення до центральних органів влади від Всеукраїнського лікарського товариства, уже три у нас було звернення,
що в такому вигляді, як самоврядування медичних професій у вигляді теперішнього комітету з питань охорони здоров'я законопроекту, він не буде сприйнятий лікарською спільнотою. Не можна впихнути, як казав класик покійний Іван Степанович Плюх, те, що не впихується. Не хочу вживати інше слово на прес-конференції. Тому для нас це є свідченням одного, що ми зобов'язані комунікувати з професійною спільнотою, якщо ми збираємося кардинально змінити діяльність професії лікаря. І, до речі, якраз в тих чотирьох табличках різних, які ви демонстрували, є свідчення того, що лікар лікарською спільнотою України, яка на сьогодні є в рабській залежності від органів влади, бо централізоване управління у нас існує, тільки одне єдине. А на Заході лікар – це вільна професія. І свідчення того, що має бути під контролем держави, от попередній слайд, який був у вас, там всього 15%, свідчить про одне, що лікарі України дозріли ментально до того, що лікарська професія – це вільна професія. І вони готові до звільнення з рабства, тільки до звільнення з рабства цього професійного не у вигляді самоврядування медичних професій, а у вигляді реального лікарського самоврядування, яке під час минулого опитування було яскраво продемонстровано, набагато більше сприймається професійною спільнотою. Саме тому, я думаю, що ці дані, які ми знову будемо після завершення сьогоднішньої прес-конференції, можливо, пане Олександре, ви скажете далі, алгоритм дій і розуміння влади, Всеукраїнське лікарське товариство бере на себе якби моральне зобов'язання донести цю інформацію, особливо про закон про самоврядування медичних професій, до органів влади про її несприйняття цього законопроекту. І для успішності реформ запропонувати все-таки погоджений і міжнародними організаціями, погоджений лікарською спільнотою, погоджений з професійними людьми, які працюють в цій царині 15 років, закон про лікарське самоврядування, який однозначно набагато більше буде сприйнятий лікарською спільнотою. І для цього будемо просити тоді вже звертатися до народних депутатів якомога швидше зареєструвати законопроект як альтернативу до оцього, бо буде теж через рік, що з реформою вторинки. Ми бачимо, запустили, попри наше попередження, реформу вторинної і екстреної медичної допомоги, а не сприйняття мінус 20% в мінусі. Хіба таких реформ хоче українська медична спільнота і, відповідно, хіба таких реформ потребує загалом Україна? Напевно, потребує реформ з людським обличчям і професійних реформ. Тому тут якраз і Всеукраїнське лікарське товариство, і щиро маємо надію на партнерство Асоціації міст України, яке тісно співпрацює з нами в розумінні і донесенні якраз от позитивних таких необхідності змін в системі охорони здоров'я. Ну і безумовно, вже на саме завершення скажу, найбільша подяка все-таки Active Group, тому що без вашого дослідження у нас не було б оцієї спини, за якою ми себе почуваємо впевнено. Бо наші напрацювання професійні в лікарському товаристві стикалися завжди з тим, як ви, пане Олександре, казали, що а про це ніхто не знає. А хіба у вас дані не репрезентативні, бо ви невідомо, чи опитували тих, хто безпосередньо лікує хворих на ковід. Оці дані свідчать про одне. І 4,5-4,100 опитаних, майже 4,200 опитаних медичних працівників – це абсолютно достовірні дані, на які може спиратися влада при прийнятті уже владою рішень щодо змін в системі охорони здоров'я, щодо боротьби з пандемією, щодо забезпеченості медичних працівників, ну і безумовно щодо вільної професії лікаря. Тому вам просто колосальна уклін і подяка за це дослідження і за таке партнерство. Дякую. Дякуємо за такі щирі слова, але насправді без вашої допомоги, без допомоги ситуації міста України, ми б одом не змогли б охопити таку кількість лікарів, а наша тут, скоріш, методологічна та організаційна робота була. Колеги, ті, хто нас дивиться, перепрошую, ми трошки вже затягуємо час. Хотів би наостанок дати буквально по 30 секунд ще висловитися колегам і будемо завершувати. А пані Світлана, можливо, ще є ще щось додати? Да? 30 секунд, прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, дякую за цей захід, який ми провели. Хочу всіх повідомити, хто нас дивиться, хто слухає, хто буде дивитися. Ми обов'язково оприлюднимо на сайті всі матеріали, які будуть вільні у доступі. Результати опитування ми надішлемо до органів державної влади для теж ознайомлення і сподіваємося для відповідного реагування. Звісно, що органи місцевого самоврядування так само зможуть його використати в своїй роботі і зробити певні висновки. Я хочу теж подякувати колегам Олегу, Даніелю, Олександру і всім, хто долучився до організації проведення опитування. Подякувати всім лікарям, які взяли участь у опитуванні. І подякувати нашим медичним працівникам за ту працю, яку вони роблять наполегливо, тяжко, особливо сьогодні. І сподіваюся, що ми ще обов'язково зустрінемося. І бажаю всім бережіть себе і своїх близьких. Дякую. Дякую. Пане Даніелю, прошу. Я, напевно, з побажаннями. Ну, перше побажання – це побажання владі бути розумними і дослухатися до нас, почути нас і зробити відповідні висновки, які підуть на користь всьому українському народові і дадуть змогу мати в державі таку систему охорони здоров'я, яку наша держава заслуговує. Я хочу побажати нашим колегам також бути почутими, щоб їх почули і адекватно відреагували на наші потреби. І саме останнє, хочу побажати всьому українському народові, щоб всі ми були здоровими і щоб перемогли ту напасть, яка прийшла на нашу землю. Дякую. Ну, наостанок коротко скажу, що на сайті компанії Active Group вже є прес-реліз з повним дослідженням, котре ви зможете знайти внизу в описанні. Також кожних два дні ми будемо випускати нові прес-релізи, де будемо більш детально розкривати теми всіх тих проблем, котрі ми проговорювали сьогодні. Тож, дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь запитання, можете звертатися. Завжди будемо відкриті до співпраці. І якщо комусь потрібно бути ще якісь там роз'яснення або надіслати дані, завжди зможемо допомогти. Дякую всім, що долучилися. На все добре.